На Закарпатті буяє шафран Гейфеля. Квіти почали розпускатися ще наприкінці лютого. Наш наступний сюжет – з дендропарку, що у селі Березинка. Мар'яна Мартин каже, що там справжній фіолетовий рай. На під'їзді до села Березинка просто посеред лісу видніються навіть не фіолетові галявини. Земля повністю вкрита шафранами. Найбільше їх у місцевому дендропарку. Між кедрами, дубами та ялицями червонокнижні шафрани. Тут, у Закарпатському дендропарку, цвітуть вже більше як півстоліття. Фіолетовим квітковим килимом вкрили 20 гектарів землі. І цього року своїм цвітом порадували напрочуд рано. Про ці квіти ходять легенди, на їхньому фоні фотографуються. З них виготовляють найдорожчу в світі спецію та роблять фарбу. Під видів шафрану 8 десятків. Ось цей, що в Березинці, шафран Гейфеля. Квітка червонокнижна. Ходимо дуже обережно, як бачите, нічого не рвемо і нічого не топчемо. Тому що це саме таке ще наше цінне, що є в нашому житті. Тож просимо, щоб ви ходили обережно. У Березинці можна знайти і білі, і жовті шафрани, але туристи розповідають, приїжджають сюди шукати дещо інше. Аура дуже-дуже хороша, так що. Дуже гарно тут, да. Дуже гарно. Ой, ну ми переселенці, ми приїхали з Донбасу, вже тут мешкаємо 7 років. Кожного року сюди приїжджаємо, тут оцю красу фотографуємо, там далі там локації такі шикарні взагалі є. Сюди приїжджаєш і вже розумієш, що і віде весна. Цього року пік цвітіння квітів припав на перші весняні дні. Хоча шафрани Гейфеля почали розпускатися ще наприкінці лютого. Тим, хто хоче встигнути помилуватися фіолетовим раєм, варто поквапитися. Бо вже за 10 днів шукати всю цю красу доведеться хіба що високо в горах. У гірській місцевості він все-таки буде саме як квіточка, яка проривається перша через кірку льоду. Із Закарпаття Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».